Ми сьогодні, можна так сказати, святкуємо 40 днів по отому крейсеру «Москва». У нас сьогодні випуск марки безпосередньо «Русський корабль. Все». У нас презентується і відбувається спецпогашення конверта першого дня з літерою W. Це, відповідно, простий лист по світу. Літера F – це рекомендований по Україні номінал. Відповідно, такий блок і такий блок. А було отак, щоб погасити вже з гарантією. Не забуваємо про те, що війна в нас ще триває, але ми сьогодні ще на один день ближче до перемоги. І побільше таких знакових марок. Тому слава ЗСУ, слава Україні! Вже другу марку для колекції Державного історико-культурного заповідника «Межибіж» придбав заступник директора Ігор Западенко. Ми, як музейники, зацікавлені зібрати повну колекцію. Тим більше, якщо ця колекція пов'язана з перемогою України, з перемаганням, здоланням наших ворогів. Коли було погашено саме ту марку і наступного дня погашено крейсер «Москва», ми одразу зробили невеличку, але промовисту експозицію, в яку одразу помістили цю марку. І ця експозиція досі діє. Негайно зараз ми повеземо цей конверт до Меджибожа для того, щоб доповнити експозицію. За словами Миколи Громова, тираж марки 5 мільйонів. Ескіз майже незмінний з першою маркою, як його автор Борис Грох, відповідно, це пройшли деякі зміни, які ми вимушено були впровадити. А саме, корабель був потоплений, ми його прибрали. Було написано «дан», що означає «все» і «все». Щодо кількості, Микола Громов каже, Хмельниччина отримала нині 13 тисяч, усі у продажі. Дивлячись на той ажіотаж, на ту чергу, я розумію, що вони сьогодні, можливо, завтра всі закінчаться. Але ми очікуємо на нові надходження, як тільки ми зможемо їх отримати, ми їх будемо пускати у вільний продаж. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.